2017 підходить до завершення. Про економіку, політику, культуру, розвиток та перспективи на рік наступний випуску підсумкової програми «7 днів». Далі мої колеги розкажуть про таке. Питання свободи та Європи, рік політичний, про кошти та фінанси, рік економічний, об'єднання, доходи та розвиток, рік децентралізаційний, скандали, корупція та мітинги, рік резонансний, катаклізми, стихії та негоди, рік природній, культура, фестивалі та довгожителі, рік позитивний. Ну і про це все дивіться вже за мить від журналістів телеканалу М-студіо. Протягом 2017-го не минало дня без повідомлень про жорстокі обстріли, спровоковані російськими військами. Війна триває третій рік. Про остаточний мир навіть не йшлося. Гинули захисники України, серед них і закарпатці. Вже 3 роки був під Зайцем, його там убили. Як справді, як герой. Справді, як герой. Сепаратист прийшов. Одну пулю у нього, а напарник його 4 пулі і той самий теж загинув. В результаті російської агресії на Донбасі загинуло понад 9800 осіб, близько 23 тисяч були поранені. Про це йдеться в заяві МЗС з приводу 3-ї річниці збройної агресії Російської Федерації проти України. Головна військова прокуратура продовжує здійснювати досудове розслідування за фактом введення Російською Федерацією агресивної війни проти України, що спричинило загибель людей та інші тяжкі наслідки. Європейці також погоджуються, одна з найбільших проблем, яка заважає в розвитку України – це війна. З огляду на війну на Сході, які перспективи України в Русі до європейської спільноти? З гляду Європи, коли Чеська Республіка вступала до Євросоюзу, то мала виконати цілу низку жорстких умов, котрі були нам дані. Цими умовами переважно не можна знехтувати. Україна, напевно, буде змушена перш за все вирішити проблему війни. Україні важко буде передчасно покласти собі шлях до Європи. Я бажаю Україні чим скоріше вирішити цю проблему, оскільки війна будь-де в Європі є безумовною проблемою для всіх держав, і тут немає нічого приємного. Але звичайно, умови вступу є такими, що з точки зору демократії їх необхідно беззастережно виконати. Якщо Європа буде від цих умов відходити, то це буде вже не Європа, яку ми хочемо і яку ми собі уявляємо. Європа з цих подмінок почала угибати, пак уж то не буде та Європа, яку хочемо, яку собі представляємо. Закарпатські обласні депутати у березні зібрались на позачергове засідання сесії обласної ради, де ухвалили відповідне звернення до керівництва країни щодо припинення торгівельно-економічних відносин з окупованими територіями Донбасу. Всі здорові громадяни мали би вже розуміти, що 4-й рік війни, хлопці, все, досить торгувати, ми або воюємо, або торгуємо. А 5 жовтня в Верховній Раді бійкою намагалися зірвати голосування законів по Донбасу. Верховна Рада таки підтримала президентський законопроект про реінтеграцію цих територій. Верховна Рада визнала, що Росія – це держава-агресор, та визначили території в Донецькій та Луганській областях, які вважаються окупованими. У червні Верховна Рада підтримала законопроект, який закріплює зовнішньополітичний курс України, де пріоритет – вступ до НАТО. Як відомо, президент України Петро Порошенко має намір провести в країні референдум, на який буде винесене питання про вступ до НАТО. В свою чергу, генеральний секретар Альянсу запевнив про політичну підтримку суверенітету і територіальної цілісності України, невизнання окупації Криму та погодження початку діалогу про подачу Україною заявки на отримання плану дій щодо членства в НАТО. Наприкінці лютого нижня палата парламенту Нідерландів схвалила законопроект, яким вводиться в дію ратифікація угоди про асоціацію Україна-ЄС. У березні угоду ратифікувала і верхня палата парламенту Нідерландів. Схвалення ратифікації в Сенаті залишилось останнім законодавчим кроком, який розблокує офіційний запуск асоціації Україна-ЄС. Повна реалізація угоди розпочалась з 1 вересня 2017-го. Протягом 2014-2017 років угоду ратифікували Верховна Рада України, Європарламент, а також усі національні парламенти всіх країн Європейського Союзу.
Ще в лютому президент України наголосив, що в Брюсселі Україні гарантують надання макрофінансової допомоги, утримання безвізового режиму та початок завершення ратифікації угоди про асоціацію з Євросоюзом. Такими були плани на 2017. 6 квітня більшість депутатів Європарламенту проголосувала за надання безвізового режиму з ЄС для громадян України. 26 квітня Комітет постійних представників ЄС рішення погодив. Далі його затвердила Рада Європейського Союзу. 17 травня в Європейському парламенті відбулася урочиста церемонія підписання законодавчого акту, який запровадив безвізовий режим для громадян України. Тож в ніч на 11 червня запрацював довгоочікуваний безвізовий режим. 34 країни Європи запровадили безвіз для в'їзду громадян України, які мають біометричні паспорти. І в Європі, і в Україні це досягнення вважають серйозним кроком і досягненням України. 11 червня робочий візит президент України Петро Порошенко здійснив на Закарпатті, де відкрив символічні двері до Європи. Українці готували валізи з огляду на безвізові подорожі. В кабінеті міністрів міркували про можливість відкриття нових пунктів пропуску. На Закарпатті кажуть, області не вистачає щонайменше 19 внутрішніх пунктів пропуску. Відкриття жодного пункту перетину протягом 2017 року закарпатці так і не дочекалості, мають сподівання на рік наступний. Про те, що діючі КПП треба реконструювати, заявляв і міністр закордонних справ після відвідин на початку грудня пункту Лужанка. Те, що я сьогодні побачив на Лужанці, це звичайно тотальний жах. Один погляд на те, що робиться у нас, і те, що робиться там, це реальна проблема. А ще більше мене вразило, я про це сказав спеціально, от просто вздовж кордону проїхати і подивитися. Я не вважаю, що це приватний кордон, це наші медіа це розкрутили, але те, що це створює сьогоднішня ситуація, можливості для контрабанди, звичайно. Пункти пропуску на Закарпатті мають бути проведені до ладу. Прикордонники забезпечені всім необхідним для боротьби з контрабандою. А кордони треба розбудовувати та створювати нові. Зараз це ДФС. Але я вважаю, що нам потрібно чітке системне бачення, яким чином ми це зробимо. І нам потрібно більше пунктів, нам потрібна чітка логіка розбудови. Нам потрібно, звичайно, говорити далі з Європейським Союзом, але якщо ми не будемо виконувати те, що ми робимо, і не забирати ЄСівських грошей, то Європейський Союз не буде нам довіряти. Згадав міністр про і невчасно освоєні кошти, які на ці потреби свого часу виділили угорські партнери, як підсумок запевнив, що буде сприяти у питаннях розбудови пунктів пропуску на кордоні. На Закарпатті Служба безпеки жорстко реагуватиме на прояви сепаратизму та антиконституційну діяльність. Такі заяви протягом року лунали від Служби безпеки. Приводів вистачало, адже протягом року з'являлись повідомлення про розхитування ситуації та сепаратизм. Звертались до Служби безпеки і обласні депутати з приводу розпалювання в ЗМІ питання сепаратизму в області. Дійсно, планувалися провокації з втягуванням представників угорської нацменшини. Були затримані відповідні виконавці цього сценарію. Це не місцеві мешканці, це приїжджі люди. Бутафорія, яку вони поставили, вони її поставили за ніч, теж була надіслана з Києва. А в Раді національної безпеки та оборони роз'яснили, які критерії фізичних та юридичних осіб фігурують в оновленому списку санкцій України. Мова про політиків, юросіб, діячів культури, причетних до окупації Криму та розпалювання війни на тимчасово окупованих територіях. У жовтні вступив у дію закон, яким встановлюється 75% квоти українського продукту на телебаченні. Передбачається, що телеканали, що здійснюють мовлення мовами корінних народів, мають транслювати не менше третину україномовних програм та фільмів. У жовтні Верховна Рада ухвалила закон, що запускає судову реформу. Законом вносяться зміни, зокрема, до Кодексу законів про працю, про адміністративні правопорушення, Кримінального кодексу України, Кримінально-виконавчого кодексу, Сімейного та Цивільного кодексів. У 2017-му Верховна Рада дозволила тимчасово призначати голів місцевих держадміністрацій без конкурсу та спростила можливість їхнього звільнення. Згідно із законопроектом, президент має можливість призначити на термін не більше 3 місяців тимчасового виконуючого обов'язки голів місцевих державних адміністрацій. При цьому передбачається, що на очільників місцевих адміністрацій не поширюється дія закону про державну службу.
У травні Верховна Рада України внесла зміни до закону про освіту, яким є можливість для дітей-інвалідів навчатись в будь-яких загальноосвітніх навчальних закладах. 5 вересня парламентарі ухвалили закон, який започаткував реформу освіти в Україні. За проголосувало 255 народних обранців. Дискусія про закон тривала понад 3 роки. До неї долучились експерти, науковці, освітяни, батьки, студенти і роботодавці. Всі зацікавлені групи. Школам пообіцяли більше самостійності, вчителям достойну заробітну плату, відміну бюрократичних атестацій та прозорість у роботі. Справжні суперечки на міждержавному рівні викликала стаття щодо права вивчення мов національних меншин. Найбільш гостро виступила Угорщина. Всі крапки над «і» поставила міністр освіти України Лілія Гриневич, яка зустрілась із закарпатськими освітянами та роз'яснила, що дискусійна стаття номер 7 обросла величезною кількістю міфів, а проблему штучно розбурхують політики. Стаття не скасовує можливість існування шкіл з мовами національних меншин, тому що в нас є міжнародні зобов'язання, у нас є Конституція України, але при цьому ці діти повинні мати в цих школах забезпечену можливість досягнути рівня володіння українською мовою, який дасть їм можливість професійно самореалізовуватись у власній країні. Для нас важливий результат. Кожен випускник загальної середньої школи повинен володіти державною мовою, незалежно від його національності, бо це йому дасть більше шансів для його самореалізації. На це звернув увагу і міністр зовнішніх справ Павло Клімкін, який наприкінці року прибув на Закарпаття. За його словами, українські громадяни мусять володіти українською мовою. І це не забаганки міністрів, а перш за все потреба для кожного громадянина. Декому дуже важко заповнити звичайну податкову декларацію. Коли хтось не може вступити до українського університету або не має шансів на державну службу, ми маємо дати кожному українському громадянину шанс на майбутнє. Цей шанс він може зреалізувати тут, в Україні. Він може зреалізувати його десь за кордоном. Але це його шанс. І до кінця року стало відомо, що для національних меншин розроблятимуть окремі моделі навчання. Від початку 2017-го чимало говорили і про медичну реформу. Спочатку на Закарпатті виступили проти створення госпітальних округів в такому форматі, як це пропонували у Міністерстві охорони здоров'я. Причина – гірський рельєф, відсутність належного забезпечення, можливості охопити якісними медичними послугами жителів. Заступник міністра охорони здоров'я Роман Ілик на Закарпатті розповів, що міністерство в пакет реформи вклало 5 основних аспектів. Один із них – впровадження страхової медицини. Кожна людина, яка платить отакий місячний внесок, вона має можливість отримати підтримку. Це і є прототип майбутнього підстрахування до того, що гарантує нам держава. Ще один напрям реформи – сімейна медицина. Разом з тим є вірогідність нестачі лікарів на первинному рівні. Не менш важливим аспектом реформи є зміна стандартів лікування. Ну, а в середині червня Верховна Рада дала старт медичній реформі в першому читанні, підтримала урядовий законопроект про державні фінансові гарантії, надання медичних послуг та лікарських засобів. Остаточно ухвалили медичну реформу в жовтні. За відповідне рішення, згідно ухвалених змін, громадяни можуть самостійно обирати місце лікування, укладати контракти з будь-яким лікарем, державні та комунальні медзаклади мають бути реорганізовані. Лікар отримуватиме зарплатню відповідно до кількості та якості наданих медичних послуг, що дозволить значно збільшити їхні заробітні плати. Відбуватиметься відшкодування державою вартості лікування, держава гарантує пакет необхідних медичних послуг, за рахунок бюджетних коштів запроваджуватиметься і страхова медицина. В уряді обіцяють не шокувати громадян різкими змінами, запроваджувати їх поступово та виважено. Ще на початку року в Кабінеті міністрів заявили, хочуть збільшити фінансування на дороги до 35 мільярдів гривень. Загалом на рік планують акумулювати на автодорожні роботи в 2,5 рази більше ресурсів, ніж це було в попередні роки. У березні стало відомо про те, що Україна отримає кредит в розмірі 50 мільйонів євро, який спрямують на фінансування розбудови прикордонної дорожньої інфраструктури. Будівництво об'їзної автомобільної дороги Берегово та село Астей, капітальний ремонт дороги Петрово КПП Велика Палать, середній ремонт дороги Мукачево-Берегово. Капітально відремонтувати мають і ділянку дороги Мукачево-Рогатин. Вартість кілометра нового покриття – 7 мільйонів гривень. Всього на ремонт 209 кілометрів дороги передбачили згідно з проектом 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Дорожники повністю переклали дорожнє полотно, відремонтують мости, автобусні зупинки, облаштують підпірні стінки у горах освітлення, мережі зв'язку, тротуари, встановлять дорожні знаки і нанесуть розмітку. Продовжили цього року і ремонт Пряшівської об'їзної в Мукачеві. Стан цієї об'їзної не витримував жодної критики. Ремонтні роботи там розпочали в лютому, зняли перший шар асфальту, але оскільки Кабмін виділив тоді лише першочерговий транш на 300 тисяч гривень, всередині року роботу довелося продовжити. Тоді ж вийшла постанова Кабміну про виділення 22 мільйонів 400 тисяч
гривень на ремонт об'їзної магістралі. У 2017-му в Києві погодили і список доріг, які ремонтуватимуть на Закарпатті за кошти дорожнього експерименту. Іншими словами, за кошти від перевиконання закарпатської митниці ДФС планових надходжень. Ну, у перспективі «Укравтодор» з'єднає Львів з Будапештом через КПП «Дейда». В «Укравтодорі» зазначили, що новий автобан скоротить час в дорозі через складний гірський рельєф до 2 годин. Згодом новий автобан Львів-Мукачево планують поєднати із словацьким автобаном Р2, що має забезпечити його зв'язок із системою швидкісних доріг Словаччини, Чехії та Німеччини. Якщо на міжнародних трасах та магістралях розпочались роботи з відновлення, то встановлення сполучення міжнародним аеропортом Ужгород проблематичне. Відновлення нормальної роботи Ужгородського аеропорту блокується через небажання Украероруху пройти європейську сертифікацію. Про це заявляє голова обласної адміністрації Геннадій Москаль. Кілька звернень від обласної ради. Постійні нагадування про те, що Закарпаття від цього тільки втрачає. Однак аеропорт, попри ремонт та модернізацію, до кінця року повноцінно так і не запрацював. Досягнення оптимального оперативного вирішення для аеропорту Ужгород тісно пов'язане з тривалим наданням управління повітряним рухом АТС послуг українського провайдера авіаційного обслуговування Аерорух в повітряному просторі Словаччини. ЄС веде переговорні питання з Аерорухом по цьому питанню з 2012 року. У квітні пересічні громадяни і депутати місцевих рад висловили невдоволення нововведенням від НКРЕКП, яке вирішило ввести окрему абонплату за газ. Крім цього, там є питання, щоб передати ті газотранспортні мережі, які знаходилися в державній власності, передані приватним газ Закарпатгаз або там Чернігівгаз і так далі, щоб їх забрати, передати у власність держави. Туди, звичайно, ми просто зменшимо плату, навіть держава має право. Не треба робити субсидії. Беріть і не беріть за від громадянина за доставку газу. Депутати обласної ради в квітні так само вимагали від центральних органів влади скасування рішення. Зареєструвалося на сесії 35. Приводом для скликання позачергової сесії стала нова методика розрахунку вартості газу, затверджена 28 березня Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Обурив депутатів місцевих рад і той факт, що закарпатці, згідно з розрахунками комісії, мають найвищу абонплату в розмірі 204 гривні. Постанову про скасування абонплати за газ таки опублікували за кілька днів. НКРЄ скасував 46 постанов, які встановлюють тарифи на послуги транспортування газу для споживачів України. Ну і безпрецедентне рішення на міжнародній арені. Стокгольмський трибунал відхилив кабальні вимоги «Газпрому». Згідно газового контракту, укладеного з росіянами урядом Тимошенко, у 2009 році Україна могла втратити 45 мільярдів доларів, що призвело б до катастрофічних наслідків для українського бюджету, про це заявив прем'єр Гройсман. Згідно з формулою «бери або плати», Україна мала оплачувати російському «Газпрому» за контрактовані обсяги газу, незалежно від кількості споживання. 5 квітня Верховна Рада дозволила приватизовувати українцям свої кімнати в гуртожитках. Законопроект передбачив право на безоплатну приватизацію громадянам, які постійно там проживають і досі не скористалися можливістю приватизувати свої квадратні метри. З травня розпочалися зміни в системах пенсійного нарахування. Внаслідок підняття прожиткового мінімуму здійснити перерахунок 92% пенсіонерів. Змінені пенсії отримали і військові пенсіонери. 13 липня Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроект номер 6614, який входить до пакету пенсійної реформи. В уряді кажуть, підвищення пенсійного віку не передбачається, але разом з тим збільшуватиметься страховий стаж, від якого він і залежатиме. Коли вийде українець на пенсію в 60 років або в 65. Якщо реформу ухвалять в нинішньому вигляді, то з наступного року вийти на пенсію в 60 років можна буде, маючи тільки страховий стаж 25 років. Про це заявляли всередині літа. З 1 жовтня пенсійна реформа таки вступила в дію, виплати збільшили на 11% для 5 мільйонів українців. В середньому пенсії зросли на 692 гривні. У 2017-му стало відомо, що аграріям збільшать компенсацію за техніку. У 2018-му фінансування програми часткової компенсації вартості української сільськогосподарської техніки планується збільшити до 1 мільярд гривень. Про це заявив прем'єр України Володимир Гройсман. Він додав, що перші угоди за програмою будуть оформлені найближчим часом. На цьогорічну програму виділили 550 мільйонів гривень. Члени Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин провели цього року робочу зустріч з делегацією від Комітету з питань агрополітики та навколишнього середовища Національної Ради Словацької Республіки на Закарпатті.
Розпочали з оглядових екскурсій провідних агропідприємств краю, закінчили за круглим столом в обласному центрі. Дискутували щодо питань трансформації земельних відносин, реформи галузі сільського господарства з колегами зі Словаччини. Ну і в грудні стало відомо, що уряд виплатив частину заборгованості закарпатським садоводам на закладення та вирощування саджанців. Кошти, передбачені відповідною державною програмою підтримки садівництва та ягідництва в Україні, мали бути компенсовані ще в 2013-му. Однак впродовж останніх років програма діяла тільки на папері без відповідного фінансування, а закарпатським фермерам залишалось не що інше, як з власної кишені намагатись втримати свої господарства. Ну і не останню роль у виплаті компенсації зіграли і закарпатські народні депутати, члени парламентського комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. Політичний рік на Закарпатті проходив без особливих потрясінь. Правда, двоє голів районних рад позбулись своїх посад. Хуцькі депутати висловили недовіру голові районної ради Олександру Пацкану та його заступнику. На наступному засіданні обрали нового голову районної ради, ним став Юрій Іванчо. Тячівська районна рада так само достроково припинила повноваження голови Василя Каганця. Новим головою Тячівської районної ради став Іван Фабрицій. Український бізнес, який створює робочі місця та забезпечує надходження до бюджету, повинен розвиватися. В уряді заявляють вони проти тиску контролюючих структур на підприємців та обіцяють жорстко карати чиновників, які на місцевому рівні перешкоджають веденню бізнесу. Протягом року центральна влада неодноразово декларувала ці питання, однак на місцях не завжди, чи принаймні не хотіли чути, чи не могли чути ці заяви. Протягом року стало відомо, що Україна увійшла до трійки країн з найвищою тіньовою економікою. Про це свідчить дослідження міжнародної асоціації дипломованих сертифікованих бухгалтерів. Обсяг тіньової економіки в Україні становить майже 46% від торішнього ВВП країни. Верховна Рада України ухвалила державний бюджет на 2018 рік всередині грудня. Ставлю на голосування проект закону України про державний бюджет України на 2018 рік номер 700 для прийняття в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. Голосуємо, колеги. Ми приймаємо бюджет. Прошу загальної підтримки. «273 за». Бюджет прийнято. У доопрацьованому законопроєкті порівняно з проєктом, поданим на перше читання, доходи збільшено на 36,5 мільярдів гривень, видатки збільшили на 40,5 мільярдів. Дефіцит держбюджету збільшено на майже 4 мільярди, покриття якого передбачено спецконфіскацією. Дохідна частина бюджету становитиме 913 мільярдів гривень, що на 18,5% більше, ніж доходи держбюджету 2017. Уряд запланував підвищення мінімальної заробітної плати з 1 січня на 16%, тож вона становитиме 3723 гривень. Прожитковий мінімум на одну особу з розрахунку на місяць буде встановлений у розмірі 1700 гривень з 1 січня 2018-го, з 1 липня 1777 гривень, з 1 грудня 1853 гривні. У проєкті державного бюджету закладено і прогноз зростання ВВП у 2018 році на рівні 3% при інфляції 9%, курс гривні 29 гривень 30 копійок за 1 долар. Щорічні вітальні новорічні промови всіх без винятку президентів починаються зі слів. Рік, що минає, був непростим, складним. Мир, праця і соборність дадуть нам змогу пережити труднощі, подолати кризу. Не все вдалося, не все змогли і встигли зробити. Це був непростий рік. Він прийшов під знаком кризи. Рік непростий, а можливо і найскладніший в історії незалежної України. Рік, що минає, був найважчим за останні 70-літь з 45-го року. На жаль, як би не хотілося пересічним українцям змін на краще, очікування людей у 2017 році не виправдалося. Рік справді був непростим, особливо з фінансової точки зору. Зміни в оподаткуванні, знецінення гривні, зростання цін, підняття мінімальної заробітної плати і не тільки у фінансовому калейдоскопі підсумкових новин 2017 року. З 1 січня 2017 року набрала чинності низка нововведень у економічній сфері життя. Перш за все, розмір мінімальної заробітної плати зріс до 3200 гривень, а пенсії, які підвищували поетапно, у середньому за рік зросли на 11%. Відповідно, зміни торкнулися і оподаткування. Відповідно, із цієї заробітної плати проводити нарахування податків. Зростуть, якщо прорахувати, десь на 25% до минулого року.
Єдиний соціальний внесок для фізичних осіб-підприємців першої групи склав 352 гривні, для другої та третьої – 704. І тільки пенсіонери за віком звільняються від сплати цього податку. Виправили колізію 2016 року. Це стосується акцизного податку, який включався до доходу платника. Значить, в цьому році цю норму врегулювали. Отже, як і податок на додану вартість для платників ПДВ, а також для платників акцизного податку від роздрібної торгівлі, не включається до валового доходу. А також внесли таку норму, як включення до валових витрат амортизаційних відрахувань, якої не було. Дозволили підприємцям включати до витрат, а також понесені витрати з придбанням ліцензії, а також інших дозвільних документів. Зміни відбулися і у оподаткуванні підакцизних товарів, які в першу чергу торкнулися пального на АЗС. Змінами до податкового кодексу скасовано акцизний податок з роздрібної реалізації пального. Тобто з 1 січня підприємці, які торгували пальним на АЗС, не нараховують і не сплачують акцизний податок. З 1 січня піднялися ставки акцизного податку на пальне в середньому на 26%. Податок спрямували до спецфонду на ремонт доріг. Нагадаю, досі всі АЗС сплачували акциз, який йшов до місцевого бюджету, де розміщена автозаправна станція. Зараз акциз на пальне сплачують виробники та імпортери до державного бюджету, а звідти, відповідно, кошти направляють до місцевих бюджетів. За рік, що минає, ціна на бензин коливалася у межах курсової різниці за долар США. А от у серпні скраплений газ суттєво подорожчав. У середньому на 4 гривні за літр. Причому офіційного пояснення чиновників такої ситуації так і не було оприлюднено у ЗМІ. Проте аналітики свої думки з цього приводу таки висловили. Головний редактор профільного видання «Нефть і ринок» Олександр Сіренко в коментарі «Еспресо» заявив, що потреби вітчизняного ринку складають 140-150 тисяч тонн щомісячно. Лише 20% місячної потреби забезпечують українські виробники, решту ж доводиться завозити. Крім того, пояснює здорожчання скрапленого газу підвищенням попиту з боку населення. Частка цих двох країн в загальному імпорті скрапленого газу, який здійснює Україна, перевищує 80%. Перспектив у найближчі дні заповнити цей недолік я не бачу, але якщо говорити про стратегічні причини зростання ціни на газ, то вони полягають у тому, що українські компанії не в змозі формувати запаси цього ресурсу. Торкнулися зміни подачі звітності, в тому числі й для тих підприємців, що торгують алкогольними напоями. Вони подавали звіт за формою 1РА і 1РТ – роздріб алкоголь, роздріб тютюн. То з 1 січня ця звітність скасована. Відповідно, штрафні санкції за невчасне подання звіту, як каже Еріка Данча, не нараховуються. Приємна новина і для виробників пива. Для них у 2017 році у 6 разів зменшили вартість оптової ліцензії. Із 500 тисяч до 30 тисяч у разі виробництва пива в розмірах 30 тисяч дал в рік. Внаслідок збільшення ставки на всю підакцизну групу на алкогольні напої на рівні інфляції на 12%, горілка, кріплені вина, тютюн подорожчали з 1 березня. Але основне підняття цін на алкоголь уже відбулося у грудні 2016 року. Змінювалися ціни протягом 2017-го і на харчі. Так, за даними Державної служби статистики України, за 12 місяців вересень 2017-го проти вересня 2016 року ціни на споживчі товари зросли на 16,4%. На продукти харчування та безалкогольні напої – на 18,8%. Зокрема, пшеничний та житній хліб подорожчали приблизно на 20%, а борошно – на 14,5% за кілограм. А от ціни на макаронні вироби зросли не так сильно – на 5,7%. Один з небагатьох продуктів, ціна на який впала – це гречка. Якщо рік тому кілограм коштував в середньому в Україні 26 гривень 88 копійок, а у квітні – приблизно 29 гривень, то зараз ціна на неї впала до 22 гривень 17 копійок. Цукор в квітні коштував майже 16,5 гривень за кілограм. Зараз 15 гривень. Ціни на соняшникову олію після зростання минулої зими також знизились, а отри стабільно дорожчав протягом року. Якщо у жовтні 2016-го кілограм рису коштував 16 гаком гривень, то у квітні 2017-го 17 гривень 25 копійок, а зараз майже 20 гривень за кіло. Кілограм яловичини подорожчав на понад 32%, свинина на 44%.
4. Подорожчала і молочка, молоко, сметана, масло, сир м'який у середньому на 32-35%. Ціни на овочі традиційно зазнали впливу сезонного фактору. Однак у жовтні 2017 року і картопля, і капуста, і морква, і цибуля коштували дорожче, аніж рік тому. В середньому на гривню 1,5 за кілограм. Лише морква подорожчала на 3 гривні за кілограм. Що стосується тарифів за комунальні послуги, у 2017 році вони не знизились. А щомісячні платіжки для пересічних громадян – справжнє випробування. Адже деколи суми до сплати більше, ніж доходи сім'ї. Люди, чесно, я вже устали від постійних подорожань, і не встигають привикати до тих платіжкам, які отримали в минулому місяці. В наступному чекають все нові і нові якісь сюрпризи. В плані електроенергії, по всій відомості, це все-таки не останнє, оскільки у нас как бы правительство не пыталось говорить, что это неправда, но все-таки у нас тариф на уголь привязан, цена на уголь привязана к Роттердаму плюс. И, соответственно, цена на уголь измеряется в долларах США. Ну и, естественно, в зависимости от биржевых котировок, в зависимости от того, как меняется курс доллара по отношению к гривне, соответственно, будет пересматриваться и цена на электроэнергию. Это же касается и газа, это же касается горячей воды и отопления. Левову частку комуналки займає платіж за блакитне паливо, особливо в опалювальний період. 6 гривень 879 копійок за кубометр. Така ціна газу для всіх побутових споживачів трималася з 1 травня 2016 року по 31 березня 2017. Крім того, з 28 березня 2017 року НКРЕКП ухвалила рішення, згідно з яким із системи платежів відокремили абонплату за підключення та користування газовими мережами. В результаті закарпатці отримали найбільші платіжки в Україні. Ми розуміємо, що це значно збільшить платіжки для майже 5 мільйонів українських громадян і не зменшить для інших платежів. Це є політика, скажімо так, безглузда. Вона призводить до неплатежів і до зубожіння населення. Були в кабінеті міністрів і на засіданні кабінету міністрів поставили вимогу про те, щоб на газовому ринку усунули посередників, ліквідували або усунули звідти Нафтогаз України, забезпечили прямі постачання і зрозуміло, що відмінили таку абонплату до того моменту, поки ми не зробимо її прозоро і не перерахуємо. Кабмін промовчує, що ми все ж таки поставляємо газ із Європи так само, як і з України. Тому Кабмін повинен дуже чітко і НКРЕКП відраховувати, яким газ дешевше поставляти в Закарпаття. Тому що ціна, в принципі, на газ сьогодні урівняна. Це, знову ж таки, є недопрацювання. Тобто йде шаблонне підлаштування, але уряд сьогодні повинен розуміти, що газ – це соціальна складова. Сьогодні жоден громадянин, який чесно заробляє свої гроші на свою зарплату, не зможе оплатити той тариф, який сьогодні є. Постанову про абонплату, яка викликала соціальний резонанс серед населення, таки скасували. Вона набрала чинності 28 квітня. Але з 1 квітня 2017 року ціна на газ таки зросла – до 6 гривень 957 копійок за кубометр. Це разом з тарифом на розподіл, транспортування та з врахуванням ПДВ. Раз у півроку здійснюється перегляд ціни. Зокрема, перегляд ціни з жовтня місяця мав бути прорахований і, скажімо так, підтверджена або його зміна, або не зміна до 1 липня. Тобто постанова декларує, що на наступний опальний період з 1 жовтня до 1 липня повинні були проведені бути відповідні розрахунки по формулі, яка передбачена даною постановою. За базу береться попередній рік, 12 місяців до цієї дати, виходячи за ці 12 місяців по певним показникам здійснюється розрахунок і виводиться розрахункова ціна. Якщо ця розрахункова ціна виведена після цієї формули на базі імпортного паритету буде відхилятися понад 10% від діючої ціни, то тоді ця ціна запроваджується з 1 жовтня, а якщо розрахунок буде менший, ніж 10% від діючої ціни, то ціна залишається на тому рівні, який є зараз. З 1 жовтня, на щастя українців, тарифи за газ не підняли. Більше того, прем'єр-міністр Володимир Гройсман обіцяв, що до 31 березня 2018 року тариф на газ змінюватися не буде, а у 2020 році навіть знизиться, оскільки Україна зможе себе забезпечити газом і відмовиться від імпорту блакитного палива повністю. Що стосується ціни на електроенергію, то з березня 2017 року вона зросла на 26%, проте більше не змінювалася. Тарифи на холодну воду для 20
24 водоканалів та їхніх споживачів зросли з 12 травня цього року. Але для кожного міста по-різному. В середньому від 7 до 28%. В цілому експерти прогнозують підвищення суми платіжок за комуналку у 2018 році в середньому на 20%. Варто додати, 9 листопада 2017 року Верховна Рада прийняла в повторному другому читанні нову редакцію закону про житлово-комунальні послуги, який підписав президент України Петро Порошенко. Боржникам, які прострочили платежі за житлово-комунальні послуги, будуть нараховувати пеню в розмірі 0,01% за кожен день затримки з оплатою. Щоправда, така норма в Україні почне діяти через рік від 1 січня 2019 року. А от за несплату комуналки більше ніж за 2 місяці субсидія припиняється до погашення чи реструктуризації боргу. Таке нововведення вже з 1 травня 2017 року – реальність. На призначення субсидій заборгованість для нас не має значення. Ми призначаємо, але якщо протягом отримання субсидій у вас виникла заборгованість, або ви не сплачуєте обов'язкову частку платежу, яка визначена у повідомленні, то така субсидія припиняється, або, наприклад, якщо у вас закінчився опалювальний сезон і ви маєте на кінець опалювального сезону 2 місяці не сплати заборгованість, то також на наступний термін не призначається. Ще один фактор, який впливає на рівень життя українців – це валютні коливання, зокрема долара США та євро. Так, у продаж 2017 року курс євро та долара щодо гривні демонстрував спуски та підйоми. На початку року долар тримався на рівні приблизно 27 гривень, а з кінця серпня українська національна валюта почала повільно, але невпинно поступатися позиціями. Але продавці в Україні ціни підняли у зв'язку з ростом курсу долара та євро, а от при їх зменшенні ціни не опустили. 7 грудня 2017 того року Верховна Рада України ухвалила державний бюджет 2018, де передбачено зростання мінімальної зарплати на 16,3%, тобто на 523 гривні більше. З 1 січня мінімалка становитиме 3723 гривні. Передбачили народні обранці і інфляцію на рівні 9%, а курс гривні по відношенню до долара США 29 гривень 30 копійок. Варто сподіватися, ці фактори не знизять стандарти життя українців. Зміни – це те, чого чекали українці після подій Революції Гідності 2013 року. Щодня зіштовхуючись зі свавіллям чиновників, розбитими автошляхами, бюрократичною системою та іншими пережитками радянської та пострадянської епохи, всі розуміли, що треба щось з цим робити, проте не всі знали як. Країні запропонували новий шлях розвитку – передачу влади з Києва на місця. Адміністративна реформа, яку почали втілювати ще у 2015 році, потрохи приносить свої плоди і хоча у децентралізаційному марафоні Закарпаття відстає у порівнянні з іншими регіонами, успіхи такі є. У 2017 році у краї утворилися ще 3 ОТГ – Перечинська, Іршавська та Баранинська. Бажання об'єднатися виявили набагато більше громад, проте ці процеси на багатьох рівнях гальмуються. Більше про децентралізацію на Закарпатті, її перебіг, успіхи та поразки у 2017 році дивіться далі. На початок 2017 року в Україні успішно функціонувало 367 ОТГ. Разом з тим, це лише 10% від загальної кількості населених пунктів в Україні. Закарпаття у 2017 рік увійшло з 3 ОТГ – Тячівською, Вільховецькою та Полянською. Гірше, ніж у нас, станом на початок року цей процес зійшов лише у Київській та Луганській областях. Проте, на думку експертів, наші громади беруть якістю. Вони набагато потужніші та самодостатні. Як приклад, можна навести Тячівську ОТГ в числі перших утворена в краї і за 2 роки існування демонструє неабиякі досягнення. Відремонтовані дороги, проведення та модернізація освітлення в населених пунктах громади, де до цього вуличного освітлення не було ніколи, реконструкція і капітальна, в тому числі, дитячих садків та шкіл. Окрім того, громада потрапила до 24 адміністративних одиниць, у яких в рамках програми «Юліт» було створено ефективний центр надання адмінпослуг. Це одне з основних, що влада має робити для своїх людей. Тут про прибутки мова не може бути. І ми таке питання ніколи не ставили і не будемо ставити. Це є святий обов'язок громади робити те, що по закону вона має робити.
Щодо утворених громад у 2017 році, то у квітні пройшли вибори голів Перечинської та Іршавської ОТГ. Щодо населених пунктів, то до складу Перечинської увійшли села Зарічево, Ворочево, Сімер, Сімерки та, звичайно ж, місто Перечин. А Іршава об'єдналася з селом Лоза. І відразу ж у цих громадах зіштовхнулися з труднощами. Вони не отримали обіцяних коштів на підтримку інфраструктури. Зараз на 13 липня ми зводимо всі бюджети в один бюджет міської ради. Затверджуємо штат і структуру міської ради, але її наповнення буде лише з нового року, коли ми отримаємо прямі міжбюджетні відносини. Ще одне болюче питання, з яким зіштовхнулися новоутворені ОТГ – можливість розпоряджатися своєю землею. Наприклад, кому і коли виділяти місцеві наділи, вирішувала не громада, а обласний держгеокадастр. Три рішення у нас є вже обласного держгеокадастру, які прийняті вже ніби після того, що давали слово, тобто новим керівництвом. Як боротися з цим, практично невідомо. Трубку не беруть, дозвонитися до держгеокадастру не може, смс-ом написав десь 5. У нас практично всі землі для стоянки вантажних автомобілів. Ну що ж, ми всі поля, а то, що передбачено генеральним планом міста, це до уваги абсолютно не береться. Генеральний план покрили гектаром двом-трьом, що роздали отак людям просто, чому роздали, на яких підставах, не зрозуміло. Труднощів багато, але уникнути їх навряд чи вдалося б, оскільки вся система юридично недосконала, оскільки формується в процесі. Разом з тим, голови новоутворених громад дають і деякі поради, як звести до мінімуму збитки і більше виграти, ніж програти на початковому етапі об'єднання. Порада всім тим, хто хоче об'єднуватися, чисто технічно, не спішіть це робити на початку і в середині року. Робіть це під кінець року. Дуже самий оптимальний варіант – це вибори в листопаді місяці. Це 1,5-2 місяці для всіх ознайомлюючих, виготовлення технічної документації, прийняття штатних розписів, відповідних рішень сесії і так далі, і так далі, і так далі. Абсолютно достатньо. І з 1 січня вони будуть вже відчувати себе повноцінними громадами. І людям не треба буде брехати, розумієте, і не треба буде прятати очі, як сіркові, де ти наговорив там, а зараз зробити нічого не можеш. Саме так і була утворена ще наприкінці 2016 року Полянська ОТГ. 40,5 мільйонів – бюджет громади на 2017 рік. Уточнений на понад 3 мільйони більший. У тому числі власних надходжень – 12 мільйонів, хоч планували – 9. Надійшло коштів на розвиток інфраструктури – майже 2 мільйони 390 тисяч гривень. Субвенція інфраструктури – 4 мільйони 336 тисяч гривень. Медична – приблизно 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Освітня – понад 12 мільйонів 746 тисяч. Дотації з державного бюджету склали майже 5 мільйонів 808 тисяч гривень. Станом на 1 вересня бюджет було перевиконано на 106%. І ці кошти пішли на розвиток громади. Це капітальний ремонт вулиці села Яківське, капітальний ремонт села Родниківка, капітальний ремонт село Оленево, капітальний ремонт село Молодівна, село Поляна. Щодо Баранинської ОТГ, то утворили її також вже фактично наприкінці року, правда, 2017-го. До її складу увійшло 9 населених пунктів – Баранинці, Циганівці, Великі Лази, Холмець, Довге Поле, Стрипа, Барвінок, Підгорб та Ярок. Говорити про успіхи чи труднощі цієї громади поки що зарано, оскільки повноцінно вона функціонує другий місяць. Але надії на її позитивну роботу мають всі – ремонти навчальних закладів, адміністративних установ, а також водопроводів та каналізації, які вже тривають у Підгорбі та Барвінку. На тому місці, де зараз опалубка, там знаходиться і свердловина, і будеться будувати насосна станція. І проєктом передбачено звідси тягнути водопровід туди на вже недіючу башню водонапірну. Ну, а вже з наступного року, бо вже маємо 2 місяці, 1,5 місяця до кінця року, і вже почнемо вести 2 гілки на село. Далі мова про потенційні громади. Нижньосолощенська, Залужанська та Холмівська ОТГ вже декілька місяців чекають погодження від ОДА. В адміністрації кажуть, що є претензії до фінансової спроможності цих громад. Питання об'єднання громад важливе. І якщо хтось його намагається гальмувати, він робить неправильно. Окрім того, не варто забувати про те, що Закарпатська область єдина, що не має перспективного плану. Документ, згідно якого на Закарпатті мають бути утворені 53 ОТГ, по сьогодні не затвердила ОДА, хоча обіцянки були.
Було нам анонсовано ще в лютому місяці губернатором, що до середини року проект буде поданий на розгляд обласної ради. Обласна рада обіцяє нам, що цей перспективний план буде прийнятий. І ми не будемо виглядати як якісь диваки на теренах України, по яким кожен раз Кабмін має приймати спеціальні постанови про визнання спроможними, щоб можна було фінансувати. Хоча експерти і зазначають, що це не критична ситуація. Те, що відсутній перспективний план, звісно, це погано. У нас була така ситуація по Тернопільській області, але це, в принципі, не критично. Чому? Поясню. На сьогоднішній день на виході в нас є два законопроекти, один вже прийнятий, да, який фактично дозволяє без перспективного плану моделювати об'єднані громади. Другий, який передбачає 66-66, точно навпаки 66-64, який передбачає визнання міста обласного значення зразу з поможними громадами. І дозволяє процедуру приєднання. Також серед причин гальмування децентралізації – низька проінформованість населення. І не варто забувати про амбіції теперішніх чиновників, які не прагнуть втратити свій статус. Відомо, що у багатьох випадках об'єднавчим процесам заважають голови районних адміністрацій, оскільки, згідно реформи, ця посада буде ліквідована. Віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко у своєму нещодавньому інтерв'ю про перспективи децентралізації на 2018 рік зазначив, що він буде вирішальним, оскільки не менше 40% покриття території вже має перебувати у громадах. Цю ж інформацію озвучив народний депутат України Василь Петьовка. Кінцева крапка повинна бути до кінця 2019 року. Якщо ті чи інші громади самі добровільно не об'єднаються, значить будуть об'єднані чи на рівні законодавства, закону, чи на рівні постанови Кабінету міністрів, цими шляхами пройшла майже вся Європа. Тож, поки є можливість об'єднуватися добровільно, напевно, варто це зробити, оскільки у 2019 році ці процеси стануть примусовими. Скандали, сенсації та резонанси року, що минає, все це у нашій добірці до вашої уваги. Найгучніші матеріали ми зібрали у сюжеті, тож увага на екран. В першу чергу січень 2017 року відзначився скандалом у Мукачівській ЦРЛ, коли там відмовилися приймати на лікування пацієнтів із сіл району. У поліклініці з початку року надавали допомогу тільки в ургентному випадку, а в стаціонарі ці люди лікувалися платно. Обґрунтували таке рішення у Мукачеві тим, що район не виділив достатньо коштів на утримання лікарні. Хоча, за словами чиновників РДА, Мукачево отримало субвенцію з бюджету у розмірі 30 мільйонів гривень для надання медичної допомоги жителям сіл Мукачівщини. Хоча відзначимо, більшість жителів району працюють у місті і сплачують податки в міський бюджет, але і цей факт на ситуацію не вплинув. У грудні місяці було виділено для лікування районних хворих Мукачівською центральною районною лікарнею. Лікарні було виділено 26 мільйонів гривень. У січні місяці додатково районною радою виділено ще 4 мільйони гривень на Мукачівську центральну районну лікарню. Хворий був дійсно направлений дільничним лікарем, але чомусь лише проконсультований кардіологом і пульмонологом і відправлений на лікування в дільничну лікарню. Перший місяць на Закарпатті видався неспокійним і додав чимало роботи правоохоронцям. У колишнього очільника МВС області Василя Варцаби згорів будинок. Як виявили згодом оперативники, пожежа у триповерховому будинку в Ужгороді по вулиці Кошицькій трапилась через вистріли із гранатомету. Неподалік від будинку виявили тубус. На даний час поліцією Закарпатської області за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. А саме умисне пошкодження, знищення чужого майна шляхом вибуху. У січні на вухах стояла і прокуратура. Навіть генпрокурор Юрій Луценко втрутився у справу щодо першого заступника Ужгородського міського голови Іштвана Цапа. Останньому висунули підозру у вимаганні хабара за сприяння у вирішенні земельних питань. На гарячому зловили нібито його посередника. В результаті кількомісячної роботи викрито групу осіб, серед яких входять також посадну, з числа яких входять і посадовці Ужгородської міської ради. Значить, за фактами вимагання неправомірної винагороди, в тому числі і за сприяння в прийнятті відповідних рішень на сесії Ужгородської міської ради по так званих земельних питаннях.
Тим часом чиновники Мукачева взялися за підприємців і почали, зі слів бізнесменів, всіляко на них тиснути. Одним із перших у новому 2017-му під гарячу руку муніципальної поліції потрапив підприємець Касумов, якому перегородили вхід у його магазин через конфлікт інтересів. Згодом постраждав власник меблевого магазину за розміщення незаконної реклами, потім дрібні підприємці із замку і так далі. За рік гучних інцидентів за участю муніципалів було чимало. Ті постраждалі, що подавали до суду на муніципалів, суд вигравали, адже, як виявляється, муніципальна міліція не має повноважень складати адмінпротоколи, а відтак і накладати штрафи. Суддя задал мне вопрос, а кто же имеет право составить протокол? Я ему ответил, что на протоколы по рекламе имеет право составлять Держспоживинспекция. И рассматривать протоколы, и накладывать штрафы тоже она. То есть наш выконком не имеет, или муниципальная милиция не имеет права ни составлять протоколы по рекламе, ни налагать по них взыскание. Кроме того, я сегодня в уже заседании апелляционного суда сказал, что вообще вся муниципальная милиция, все работники муниципальной милиции не имеют права составлять протоколы. У лютому вся Україна і Закарпаття, в тому числі, були занепокоєні смертельним квестом «Синій кит». Школярі реєструвалися у соцмережах у грі, вставали у 4:20, виконували різні жахливі завдання і фіксували це на камеру. Останнє ж було накласти на себе руки. Ледь не стала жертвою гри і ужгородська школярка, яку встигли зупинити батьки. Невдовзі ж троє підлітків мали намір кинутися із закритими очима під автівку, але машини встигли зупинитися. Доки знайшли кураторів групи, в Україні самогубство скоїли двоє дітей. Досліджуючи цю тему, я помітила, що дійсно на цю грою просто любитель чи будь-який хакер не може настільки впливати на підлітків і на таку велику аудиторію. Що це дійсно працюють психологи, які знають точки, на які потрібно нажати, щоб дитина проявила себе саме так. І вже дуже скоро Закарпаття сколихнуло жахливе вбивство дітьми матері. Резонансна подія сталася у Хусті, у благополучній сім'ї. Розправу над жінкою вчинили її власні повнолітній син та неповнолітня донька вночі 19 лютого. Вбили маму вдома, а тіло віднесли до річки і кинули у воду. За словами правоохоронців, вбивство не причетне до смертельного квесту «Синій кит». Після перевірки соцмереж дітей виявилося, що мама хотіла заявити про доньку в поліцію за правопорушення, що й послужило причиною такої жорстокої розправи. Після відібрання пояснення в відділі поліції дані особи зізнались у скоєнні вбивства своєї матері. Під час дачі пояснень вони повідомили, що мотиви скоєння даного кримінального правопорушення було те, що дівчина скоювала неодноразово правопорушення, і мати вирішила звернутися до правоохоронних органів, щоб притягнути її до відповідальності. Так як вона намагалась уникнути відповідальності, тоді разом з братом вирішили вбити матір. Вже у березні правоохоронці знайшли собі новий клопіт і опинилися в центрі скандалу. У головних ролях гучної сцени – начальник патрульної поліції Ужгорода та Мукачева Юрій Марцинишин та Геннадій Москаль. Справа дійшла до голови Нацполіції та навіть МВС. Все ж згодом вщухла, а Марцинишин досі на своїй посаді. А почалося все із колективного звернення підлеглих Марцинишина до губернатора, мовляв, їх керівник принижує їх честь і гідність, а під час інструктажів – ненормативна лексика через край. Відповідний аудіо запис оприлюднив громадськості Геннадій Москаль. Ми йому поїхали, поклялися, зуб даю, ніколи не віддасть, я сам особисто. Не то зальот, не то якось, не то конфлікти, не якісь, до речі, непонятні движення починаються. Це начальник патрульної поліції. Ви питаєте, за що його критикую? От цей інструктаж іде тих, які виходять на вулицю. І як вони з вами мають говорити отак ж? Москаль вимагав звільнити Марцинишина за лайку і зневажливе ставлення до колег. Однак і сам голова області не нехтує моментом, аби не злим тихим звернутися до людей. Наприкінці березня на Свалявщині сталася ще одна гучна подія. У місцевого бізнесмена, політика, горіло деревообробне підприємство. Вогонь наніс шкоди на майже 2 мільйони гривень. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Підпал».
У кінці березня на Хущині запідозрили масове отруєння дітей у школі Нижнього селища, що на Хущині. Протягом доби до районної лікарні поступило 13 учнів та вагітна вчителька школи. Їх поклали в інфекційне відділення. У трьох дітей діагностували дизентерію, а у вчителя було ГРВІ. Зрештою, інцидент, що стався із учнями Нижньоселищенської ЗОШ, цілком імовірно має і політичне забарвлення. Адже про масове харчове отруєння почали говорити задовго до офіційних результатів аналізів, що підтверджують діагнози дітей. Те, які треба чекати не одну добу. Факт отруєння не підтвердили і в департаменті охорони здоров'я. Я не можу ні підтвердити, ні заперечити, що то є харчове отруєння, тому що у нас діти зверталися з тими самими скаргами, які в нас і не харчуються в їдальні. Наприкінці травня вибухнув корупційний скандал за участі міського голови ЧОПа. Чиновника разом із двома спільниками нібито затримали на отриманні хабара у розмірі $3000. Гроші посадовці, мовляв, вимагали за надання дозволу на облаштування МАФів на території ЧОПа. Спецоперацію провела СБУ спільно з обласною прокуратурою. Одразу ж відкрили кримінальне провадження. Підозри в результаті не підтвердили. Сам Ардак заявив про те, що це банальна підстава. Кто-то из вас ложит на видном месте? Вы мне скажите, вы ложите на видном месте? Или это что, я специально положил так, чтобы товарищи следствия, вы пройдите, посмотрели. Вот они мои деньги. Меченые деньги подкинули. Ви це можете спросити у тих людей, які там знаходились. А в кінці червня суд, здавалося, поставив крапку у скандальній справі щодо стрілянини 11 липня 2015 року. Чотирьох затриманих бійців правого сектору звільнили з-під варти за законом Савченко. Нібито на той момент чоловіки вже відбули ув'язнення, що зараховується як 3 роки і 8 місяців. Йдеться про бійців правого сектору Володимира Бурча, Сергія Деяка, Романа Мунчака та Родіона Горбенка, яких звинувачували у ряді тяжких злочинів. Нагадаємо, 11 липня 2 роки тому сталася стрілянина, в результаті якої постраждало 14 осіб, загинули 3. На початку липня 2017-го більшість компаній, в тому числі державних, охопила паніка. Близько 1000 комп'ютерів і ще 50 компаній в Україні відчули на собі, що таке серйозна кібератака. Вірус Петя – один із різновидів відомого трояну, який уражає документообіг та звітність. Це чи не найбільша кібератака в Україні за останні роки, яка паралізувала роботу багатьох підприємств та держустанов, в тому числі і на Закарпатті. За останню добу до департаменту кіберполіції Національної поліції України надійшло понад 1000 повідомлень про факти незаконного втручання в роботу комп'ютерних мереж, що призвело до збоїв у їхній роботі. З них офіційно з заявами до поліції звернулися 43 компанії. Решту зверталися по консультації. 2 місяця літа протягом тижня закарпатців двічі шокували резонансними новинами. Спершу в Ужгородському пологовому будинку померла вагітна жінка, яка очікувала на двійню. Дітей врятувати також не вдалося. І вже за 3 дні нова шокуюча звістка. Із життя пішла породілля у Хустській райлікарні. У цьому випадку вижила хоча б новонароджена крихітка. В обох випадках поліція відкрила кримінальні провадження за неналежне виконання професійних обов'язків медичними працівниками. Точну крапку у цій історії не поставили й до кінця року. У Мукачеві тим часом жителі міста зібралися на акцію протесту проти закриття термального басейну на території ДЮСШ. Це місце, де з перших днів літа щороку оздоровлювалися не тільки закарпатці, а й жителі інших областей України. Кошти на реконструкцію басейну із міського бюджету так і не передбачили. Місцеві жителі кажуть, басейн із термальними водами закрили не просто так. Підозрюють, що і цей об'єкт, як і чимало інших, місцева влада виставить на продаж. Влада потихоньку розглядає питання приватизації цього об'єкту. На жаль, ми бачимо, що влада думає не за наших мешканців, а думає за свої кишені. Найбільш гучними у серпні були зафіксовані випадки в області африканської чуми свиней. У селах Мукачівського та Виноградівського районів і згодом у Сваляві оголосили карантин. Закарпаття втратило десятки тисяч свиней, і це тільки офіційно. В грошовому еквіваленті втрати рівні мільйонам. Я не знав, сподіваюся на компенсацію, яку є закладено міністерством, що то, ну, компенсація має бути. Робимо, пораємо хазяйство, ну, ферму, все чистимо, моємо, дезінфекціюємо. І чекаємо на якусь підтримку держави, бо я міг далі запустити худобу, бо, ну, мене 2 дітей, я тим жию. $20 000 – то мінімально я втратив.
бо так я собі все встановив, що я маю. Насправді бурхливим видався перший тиждень вересня для мукачівців. Від відділу по боротьбі із економічними злочинами національної поліції звинувачені міській владі у розтраті майже 5 мільйонів гривень при закупівлі автобусів, про які міські чиновники свого часу звітували, що такого місто ще не бачило. У день проведення сесії під стінами ратуші мітинг, де жителі міста висловлювали обурення незрозумілими для них питаннями імовірності закриття ДЮСШ та басейну, закритістю чиновників та доцільністю використання коштів громади. Таких пристрастей у місті не було давно. У вас кулуарне недовіра! Згодом на Закарпаття вкотре приїхав ще один столичний керівник. Генеральний прокурор України Юрій Луценко у вересні приїхав в область, аби особисто підняти тему кришування незаконного грального бізнесу та рубки лісу. Був затриманий та доправлений сюди до Ужгорода керівник Тячівської прокуратури за підозрою, за ознаками дій, що ймовірно можуть кваліфікуватися як службова недбалість або навіть зловживання. Йдеться про відсутність реакції керівника місцевої прокуратури. На Закарпатті восени з новою силою вибухнув старий земельний скандал навколо прикордонних земель. Військовий прокурор Анатолій Матіос заявив, що 150-кілометрова зона кордону із Угорщиною на Закарпатті фактично знаходиться у приватних руках, а прикордонники не мають повноцінного доступу до неї. Це земельні ділянки, якими наділили місцевих жителів. Після цього вони їх акумулювали в окремо взяті руки. Історія з приватним кордоном триває вже протягом 10 років. Пред'явлено 30 позовних заяв в інтересах держави. Про це йдеться у заяві обласної прокуратури. Та віз і досі там. Паралельно цим землям, які вже на сьогоднішній день повернуті у державну власність, знаходяться приватні земельні ділянки осіб, які, як ви бачите, тут нічого не здійснюють. Тут знаходяться їхні вагончики, де вони впродовж 15-16 року знаходились цілодобово. Зараз вже таких, так би мовити, чергувань вони не здійснюють, але в ті періоди, коли вони там є, вони, як правило, здійснюють спостереження за діями прикордонників. Наприкінці листопада близько тисячі лісівників вийшли на акцію протесту в Ужгороді. Вони вирішили висловитися таким чином проти стратегії розвитку галузі. Кажуть, в Україні ліквідують державні лісгоспи і замінять їх корпораціями. Тобто є ризик, що ліси потраплять у приватні руки і в результаті це призведе до їх знищення. На думку лісничих області, процес відбувся кулуарно, без обговорень та роз'яснень. Протестували лісники із усієї області. Звернулися до депутатів, аби ті вплинули на рішення Кабміну. Подібні протести лісників відбулися по всій Україні. І насамкінець таким же методом, мітингом та перекриттям дороги пішли і бюджетники краю, яким не виплачували заробітних плат по кілька місяців. Вони перекрили міжнародну трасу у селі Нижні Ворота із вимогою звернути увагу чиновників краю та України на довготривалу проблему. І зрештою, таким чином реакція все ж була. І дотація із держбюджету на зарплату медикам та освітянам надійшла, за рахунок якої і мали погасити заборгованість по зарплаті. Без народу. Буревії, повені, льодоходи, суви та снігові замети. У 2017-му природа, мабуть, вирішила випробувати жителів області на міцність. Кожна пора року готувала нові, неочікувані та неприємні сюрпризи. І, як правило, закарпатці до таких випробувань були не готові. Люди понесли матеріальні збитки, однак були згуртованими і не залишали один одного сам на сам з проблемою. Що довелось пережити краянам у році 2017-му? Дивіться далі. Початок року став для закарпатців справжнім випробуванням. Хурделиці, снігові затори та сильні морози. Такої зими, за словами дорожників, не було з 98-го. Рух вантажного транспорту обмежили на трасах міжнародного та державного значення. Київ-Чоп, Мукачево-Рогатин, Ужгород-Самбір та Хуст-Долина. Рятувальниками вже відбуксировано понад 24 великовагових автомобіля. Рух з сторони Львівської та Івано-Франківської областей обмежений. Великовагові автомобілі не пропускають. У сніговому полоні опинились люди в Хуському селі Вільшани. Тут 4 січня зійшло кілька лавин, які повністю перекрили дорогу Хуст-Колочава. Сніг зійшов з гір за лічені секунди та налякав місцевих не на жарт. Пів п'ятої години я прийшов із роботи, зайшов до хати, зняв сапожки, зняв курточку, і в цей момент чути було такий маленький хлопок, і зразу стало темно. Все.
без шуму, без нічого, абсолютно зійшла лавина, закрила вікна. Шуму абсолютно ніякого не було. Одна з лавин дійшла до середини другого поверху, розповідає пан Богдан. Двері, на щастя, не заблокувало. На допомогу відразу прийшли сусіди. Усі гуртом почали розкидати сніг. У 2000 році аналогічна така сама була лавина. Не знесло, у мене було повністю забор. Ну, зараз лише один прольот забору знищило, а у 2000 році знесло було повністю весь забор. Лише дякуючи забору, воно утримало хату. Лавини в кількох місцях перекрили дорогу Хуст-Колочава. Найбільше принесла до 2000 кубів снігу і завалила автошлях суцільною п'ятиметровою стіною. Лавини зійшли ось тієї гори. Будинки тут стоять зовсім поруч зі схилами, тому від лавин тут фактично нема порятунку. Адже тонни снігу, які падають зі швидкістю, можуть зруйнувати сільські хати вщент. На щастя, великої сили лавина не мала, то шкоди не наробила. Втім, через снігові завали відрізаним від світу опинився вільшанський будинок-інтернат. Заблокувало на дорозі і декілька автівок. Дуже крутий схил, що ці дерева, які є наверху, вони не стримують. Як правило, лавина сходить в проміжках, там, де течуть потічки гірські. Вниз, отам назбирується багато сніга, і воно потім сніг не витримує, сунеться по нижній поверхні. І сувається на проїжджу частину, іменно в цих містах. Уже за кілька днів на Закарпатті вдарили сильні морози. Стовпчики термометрів доходили до мінус 25. Та щойно морози відступили, хурделиці знову повернулись. На проблемних ділянках рух вже вкотре за кілька днів обмежили до покращення погодних умов. На початку лютого на зміну великим мінусам прийшло по-справжньому весняне тепло. Та от потішитися ним краянам не довелось. Сніг, якого в січні випало чимало, почав танути. На річках скресла крига. Таку картину жителі сіл Велика та Мала Ростока спостерігали самого ранку. Величезний льодовий затор фактично перекрив русло ріки Боржави. Намагаємося освободити електричну трубу від криги, щоб вона зараз не впала і нікого тут не побило. Міст, який сполучає два іршавські села, побудували ще у 70-ті роки минулого століття. Конструкція не надто міцна, тож місцеві не впевнені, чи витримає вона такий натиск. Величезні брили льоду товщиною подекуди до 40-50 сантиметрів підступили в притул до містка через ріку Боржава. Місцеві хвилюються, що крига може вщент зруйнувати переправу. Через те, що крига блокує течію, вода почала стрімко підніматись. Дороги в селі вже підтоплені. В небезпеці дворогосподарства та будинки селян. У 85-му році точнісінько так було, і крига з річкою, з водою туди по селу, аж до тої паралельної вулиці, до середини вулиці. Повністю була крига. Оце як тепер. Забори позривало, мости. Що було в дворі, скажімо, мішки з чимось із зерном у підвалах, оце було у воді, все пропало. Льодохід почався і на річці Тиса. На окремих ділянках висота льодових крижин сягала 3-4 метрів. Я ще таке в житті не бачив. Через танення снігу на річках Велика Угулька, Красна, Ріка та Хустець утворилося 10 льодових заторів. Паводкова вода вийшла на 9 доріг місцевого значення. Підтопило більше 500 дворогосподарств, житлові будинки, підвали та сільгоспогіддя. В соціальних мережах очевидці публікують шокуючі відео льодоходів. У Бронці на Іршавщині річка перенесла кригу на вулиці та обійстя. Тут у воді опинилося 28 будинків, дитсадок та магазин. Крига всюди – на вулицях, в дворах. Її принесли потоки води через льодовий затор на річці Красна. Стихія зруйнувала і два будинки. Но обійшлося без природних катаклізмів і влітку. У червні руйнівна блискавка наробила біди у Тячівському селі Чумальово. Вона влучила одразу у три хати. Ми були в церкві. Сусід прибіг у церкву, сказав, що горить хата. Він не був у церкві, бачив, як дим іде з того, з криші. Допомагати гасити палаючий дах збіглись усі сусіди. Швидко прибули і рятувальники. Завдяки їх оперативній роботі пожежу приборкали вже за 20 хвилин. Скоріше всього, що цей от кабель висить, і оцей його. О, і від нього загорілася вже вата, загорілося дерево, все загорілося. А удар був з цієї сторони, гроза йшла від монастиря з тої сторони. Щоб вивезти з мансардних приміщень, обгорілі рештки даху та інших речей, які не встигли врятувати від вогню, знадобиться ще не один тиждень, каже пан Андрій. Збитки чоловік оцінює не в один десяток гривень. Та головне, каже, ніхто не постраждав.
Звисаючи погорілі дроти, неприємний запах. Сьогодні важко повірити, що ось в цьому приміщенні ще кілька днів тому гралися діти. У кутках були розкидані дитячі іграшки, стояли меблі. На щастя, дворічної Мирославки та шестирічної Олександри під час пожежі вдома не було. На цьому поверсі господарі облаштували ігрову кімнату, та перед негодою усією родиною поїхали на відпочинок. Пан Андрій переконаний, сам Господь Бог підказав сину вивезти звідси жінку та дітей. Відновлює свою хату і інша родина. Тут також блискавка влучила в дах. Дуже велика гроза була. І навіть в храмі вентилятор гроза попала, молнія, але що заземлення, так, такого не було, грохоту великого. Ну, дуже всі злякалися. Так, служба нормально продовжалася. Як, ну, вийшли ми з служби, в селі, кажуть всі, що в селі горить хата. Ми вже йшли допомагати їм. Прийшли ми додому і бачимо, в нас хата горить. Слава Богу, що жертв не було. Збитки від пожежі господарі оцінюють приблизно в 70 тисяч гривень. Вже на початку осені стихія завдала нового удару по Закарпаттю. Без світла, без зв'язку та найгірше без даху над головою залишила негода чимало родин Рахівщини та Тячівщини. Буревій, що пронісся кількома районами, люди вже назвали закарпатським торнадо. Вітер валив дерева та шкодив покрівлі на будівлях та лінії електропередач, тим самим знеструмивши ряд населених пунктів. Люди кажуть, такої сили буревію ще не бачили. З будинків зривало дахи, зі стін – шматки ламберії. А, і плюс. Зрелька вийшла. Позривало. Одна бляха 45 кілограм важить. Це зірвало повністю. Сторони, звідси зірвало повністю з тої сторони цілу. Шна села була, то не був, то така була, що тут такого не було ніколи. Тут. То гірше торнадо було, то так, атомна бомба би зірвала, а не торнадо. То ломило все, що було видно перед собою. То такими місцями йшло, то відти пішло по кругу, вернуло у цю сторону і пішло. То було страшно. Частини покрівлі вітер крутив у повітрі та відносив на кілька десятків метрів. Було взяло і понесло цілу плахту, так понесло в ту сторону, і там ломило смереки, людям плоття поломило. Ну, все носили, але то було в цьому комплекті зброшено. Тут близько хати, оця теж вон десь поперед хату кинуло. Добре, що в хату не кинуло, діти є маленькі. А от зима на Закарпатті знову почалась хуртовин та снігових заторів. З вечора 3 грудня до ранку понеділка рятувальники очищали дорогу від снігу та надавали допомогу у буксируванні фурам, що застрягли на перевалах області. Додатково задіяли й техніку з Львівщини, аби допомогти визволити авто зі снігового полону. Вчора Львівська об'їзна була засніжена і зупинилися в Стрію. На ніч не поїхали, поїхали вранці. На зміну снігу прийшли зливи, і вже за тиждень Закарпаття накрила паводкова хвиля. Річки почали виходити з берегів. Вода вилилась на трасу Мукачево-Рогатин. Підтопило понад 1000 гектарів угідь та сотні дворогосподарств. Десятки сюжетів, звернень, коментарів, прохання, благання звернути увагу на Закарпаття, на зруйновані дамби, загрозу підтоплень. Кілька років протипаводкова програма «Тиса» на державному рівні не фінансується. Майже 3 роки ця програма, вона не фінансується. І ще раз цей паводок показав, що цю системну роботу потрібно проводити. Не під ура ліквідація наслідків, появились кошти, і потім через рік-два вони зникли і знову нічого не робили. Потребується в межах можливості державного бюджету системно проводити цю роботу. Черговий паводок – чергова іронія природи та людської самовпевненості. Середина грудня 2017-го стала катастрофою для області. Саме критична ситуація була, звичайно, в басейні ріки Боржави, а це по районам – це Іршавський, Виноградівський район. За кілька днів випала майже місячна норма опадів. З 9 грудня сформувались 3 паводкові хвилі, і кожна з них була вища за попередню. В низовині паводкові хвилі об'єдналися, як результат – черговий історичний паводок. Це Іршавський, Виноградівський і Берівський район. От на цей момент до історичного паводка ще йде підйом, в Шаланках не вистачає 10 сантиметрів. Ріка Латруся так само досягла максимуму. І на телевізор і у більшості кімнат вода до кісточки, у ванні і взагалі по коліно. Від побаченого чоловік немов втратив дар мови. На дворі взагалі рівень води сягає близько метра. Усі будинки на вулиці Шевченка плавають. До своїх осель люди можуть тільки підпливти на човнах. Вчора вечором до 3 годин ранку
також проводили евакуаційні роботи. А зараз людей підвозимо на човнах. Вчора вечором були три лодки, 45 сімей евакуйовано по вулиці Шкільній. І діточки, в тому числі, і все. Де казали рятувальники, треба, ми працювали до години по Києва. Ми все схопили, тут вже все, вже тут сичала вода, і ми розбудили дитину сонну, і він це дуже напутився. Дуже сичала, спуцьовалася, і все, тут вже ось цю фонтаном била вода із долі. Нас вже не раз було, без якого ще не було. За підрахунками жителів Вільхівки, їх затоплює вже вп'яте, але такого паводку, як зараз кажуть, ще не було. Унаслідок інтенсивного дощу у селі Вонігово вода прорвала дамбу та затопила пів села. Кілька десятків будинків опинилися у воді. Підвали, а з ними й продукти харчування, які там зберігалися, плавають. Підтопило у нас усі підвальні, дивіться, приміщення. Котел газовий затопило. Повністю підвали у нас у воді, просто ви туди не зайдете тепер. Сарай затопило, картошку затопило. Усе, що було на зиму у нас, з города запасло, у нас там город знаходиться. Запас на зиму, консервування, все затопило. На двірні споруди, де селяни тримають худобу, в окремих дворогосподарствах вода накрила так, що тварин не можна було врятувати. Власне, велику рогату худобу люди виводили з хлівів посеред ночі. От нас там стоїть баня, повна води, все затопило, безбашенка, машини, дрова повтікали. Кото буде відшкодовувати людям? Там були стройматеріали, дуже багато було. Голова села каже, проект реконструкції дамби є і наразі він на експертизі. Однак ним передбачено будівництво захисної споруди у 160 метрів, а цього вже замало. А наразі зруйновано значно більше. На даний момент плануємо завтра зрано депутати. І всі опишемо, що які шкоди є. І будемо звертатися про допомогу. Я сподіваюся, що люди в місті зі мною теж. І будемо звертатися. А от у Воловецькому селі Котельниця внаслідок різкого підняття води у верхів'ях Латорості паводкова хвиля пошкодила бетонний міст. Відрізаними від світу залишилось близько півсотні родин. Вода піднялася на пару метрів і повністю текла аж поза опорами. Тому все підмило і забирало ґрунт прямо на очах. Підпору мосту підмило, перекриття просіло, частина ґрунту обвалилася. Міст почав просідати спочатку на пів метра, потім нижче і до кінця дня опустився до такого рівня, якого ми тепер бачимо. Місцеві своїми силами зробили дерев'яні кладки та вже за кілька днів на районі сесії виділили 100 тисяч гривень на будівництво тимчасової переправи. Тож 2017-й став для Закарпаття роком природних примх та катаклізмів. Проводжатиме його, за прогнозами синоптиків, будемо з плюсовою температурою. Які ж сюрпризи підготує нам природа вже у 2018-му, покаже лише час. Рік, що минає, запам'ятався не тільки новими ухваленими законами, прийняттям різного роду реформ, змінами у владі чи надзвичайними ситуаціями. Окрім скандалів, криміналу та втрат, наш край збагачувався культурно. Практично у всіх районах області відбувалися традиційні фестивалі. У нас проходили масштабні всеукраїнські мистецькі заходи. Юні художники малювали на срібному мольберті. Релігійне життя теж вирувало по-особливому. На Закарпаття, прямо з Єрусалима, везли благодатний вогонь. Кілька місяців тому до нас приїздив і сам митрополит Київський всієї України Онуфрій. Коротко про культурне, мистецьке та релігійне життя краю у наступному матеріалі. Закарпаття – інтернаціональне. У кожному районі свої традиції і їх чимало. І, власне, тому кожен куточок області має свою родзинку. Чи не щомісяця місцеві гості краю можуть потрапити на фестивалі різної тематики – від гуцульської коляди до свята настоянок і м'яса. Щодо останнього, то в Мукачеві рік розпочинається із червоного вина – праздник, котрий відвідує чимало туристів. А от візитівка обласного центру «Сакура Фест». Щороку навесні до Ужгорода з'їжджаються тисячі туристів, щоб побачити місто японської вишні і зробити яскраве селфі. Кожен рік, щоб полюбуватися, це просто фантастично, це неймовірно, це просто казка. Та у номінації «Найбільш видовищний фест Ужгорода» 100% переміг би парад наречених. Цьогоріч організатори дивували учасниць і глядачів не тільки новими вимогами чи конкурсами, а й зірковими гостями. Склад журі очолив відомий продюсер, кінорежисер, учасник реаліті-шоу «Холостяк», мільйонер з Грузії Іраклій Макацарія.
Все варианты есть, это, ну, конечно, в шутку. Я подметил, когда я гулял по городу, что действительно прекрасные, красивые девушки, и еще раз в этом утверждаюсь, сидя здесь. И вообще, я думаю, что Украина одна из тех стран, которая действительно выделяется красотой девушек. Хущина щорічно скликає музичні гурти, які популярні не тільки у нашому краї, а й в усій країні. Наприкінці літа поспівати до Велятина завітали місцеві Джонні Райтс і фіналісти відомого талант-шоу «The Touch». Цього року він унікальний, багато кольорів, саме краски Холі, дим кольоровий і таке, цікаві гурти. Також забіг до пинтів. А про наймасштабніший фестиваль Рахівщини забути неможливо. Гуцульську бриндзю чи не найбільше обожнюють туристи. Щороку захід б'є рекорди із кількості відвідувачів. Люди приїжджають із усіх куточків України, з усіх куточків Європи. Ми сьогодні мали і з Європи, і з Канади гостей. Тобто із усіх куточків світу люди приїжджають. Ми радуємося своїм гостям, ми їх шануємо і хочемо, щоб вони запам'ятали цей фестиваль до наступного року. А наступному році ми плануємо обов'язково зустрітися і знову гостей привітати, адже традиції Гуцульщини нескінченні. І до мистецьких подій краю. Відбувся масштабний міжнародний конкурс живописців «Срібний мольберт». Проходив він у кілька етапів в Хусті та в Ужгороді. А поборотися за перемогу приїхали художники не тільки з різних областей України, а й з сусідніх країн – з Румунії, Словаччини, Угорщини, Польщі та Білорусі. Всього конкурс передбачав 9 обов'язкових номінацій. Однак найвищою відзнакою було гран-прі від засновників та організаторів «Бровді Арт». Троє переможців поїхали до Парижа, Риму та Більбао знайомитися із місцевим колоритом. Третій срібний мольберт відбувся якісно, відбувся на якісному рівні, відбувся у гарній атмосфері і відбувся з якісними результатами. Для вірян цей рік теж був особливим. Напередодні Великодня Закарпатці отримали символ Воскресіння Христового із самого гробу Господнього – з Єрусалиму. В Ужгород благодатний вогонь доправили спеціальним рейсом із Києва, а вже з аеропорту передали у храми нашого краю. Вночі під час святкової літургії у церквах Закарпаття горів вогонь, доставлений із Єрусалиму. А вже наприкінці серпня цього ж року на Закарпаття приїздить митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Тоді предстоятель Української православної церкви Московського патріархату очолив божественну літургію у свято Вознесенському жіночому монастирі в селі Чумалево Тячівського району. Так тут відзначили 50-річчя уродженця Чумалева, керуючого справами Української православної церкви, митрополита Бориспільського і Броварського. Віра у Бога – життя до ста. Мало хто знає, але на Закарпатті є більше півтора десятка довгожителів. Люди, які відзначали свої особливі соті ювілеї, протягом минулого року ділилися з нами своїм позитивом і секретами довголіття. Секрет мого довголіття у роботі. Ми постійно працювали на полях, у колгоспі, сіном. А ще я по можливості намагалася допомагати людям. Це однозначно продовжує життя. Ми не покуримо. Я не вдала. Я ще Богу молила, то старим ходила. Як бачимо, у році, що минає, було багато світлого. Нам треба просто навчитися бачити цей позитив в усьому, як і ці особливі ювіляри. Варто сподіватися, у 2018-му наш край буде ще багатшим на цікаві події, гарні новини і людей, якими ми зможемо пишатися. Таким видався рік, що минає, нехай він запам'ятається тільки добром. Колективом студіо щиро бажає миру та щастя в новому 2018 році. І не забувайте, все буде добре.